Міністерство фінансів знову шукає кредиторів. Уже кілька днів у топі новин повідомлення про 2 мільярди доларів, які Україна намагається залучити за рахунок розміщення євробондів. Причому умови неприємні. Експерти обговорюють відсоток близько 9. Це дорого і, на жаль, менше бути не може. Я процитую, Україна має сміттєвий рейтинг, необхідні реформи пробуксовують. Цікаво, що на ситуацію не вплинула навіть заява МВФ про готовність співпрацювати з нами. Можна порівняти, у серпні Мінфін уже позичав більше 700 мільйонів доларів за такою ж високою ставкою, обіцяючи потім, що потім буде дешевше. Але, як бачимо, не сталося.